два, один, старт! Турніри, присвячені битві під Крутами, проводяться в Херсоні з 2015 року, розказує голова Федерації гирьового спорту Херсонської області Михайло Олійник. Сьогодні ми спробуємо новий комплекс не з гирьового спорту, а з гирьового фітнесу, який буде складатися із трьох вправ. Ну, я думаю, буде доволі таки цікаво спробувати себе. Наразі у нас присутні команди з міста Херсона, Херсонського аеропорту, організації Херсонський морський коледж, інститут вдосконалення, педагогічний інститут вдосконалення і команда села Любимівка Каховського району, і також команда міста Нова Каховка. Минулі роки були спортсмени Миколаївської області, Дніпропетровської області, Черкаської приймали участь і Київської області. Ну, не цілі команди, скажімо так, а 2-3 чоловіка, да, представники у нас були. На цьогорічні змагання приїхало 40 учасників, які самі обирають для себе вагу, говорить Михайло Олійник. По своїм силам можна вибрати гирю на даному турнірі, виступати або з гирею 16 кілограмів, 20, 24, це стосується чоловіків, і дітки, і юнаки зможуть піднімати гирі 8 та 12 кілограмів. Кожний призер та переможець отримає чашку, медаль, диплом відповідного ступеню. Павло Тимошенко приїхав із Любимовки Каховського району. Каже, не знає кращого спорту, ніж гировий. Я щасливим себе чувствую. Ну і самочувствие по здоров'ю, в роботі, настроєння хороше дає цей вид спорту. Радили б займатися? Радуємо, независимо, дівчата, хлопці, дорослі, малі, різниці нема. Всім радію, це найкращий вид спорту. Юлія Кушпіль з Нової Каховки займається гирьовим спортом 2 роки. Каже, загартувалася і фізично, і духовно. Перший раз я прийшла, мені дуже сподобалось, і душа якось лягла на цей вид спорту. Я не можу сказати, чому, тому що це не можна пояснити. Оскільки кілограмів, до речі, ти піднімаєш? Зараз 24 кілограми вже підіймаю гірю. А ну, раніше, сьогодні буду на 16-ки. Любов Родікова зараз майстриня спорту та суддя змагань. Жінка згадує, як прийшла у гирьовий спорт. Я прийшла в цей спорт зовсім не за призами, не за чим. Я прийшла полікувати свою спину. І дякую Міші, що він мене поставив правильно на цей шлях. І я дуже рада, що в мене є отакий період в моєму житті і саме з гирями. Я приймаю участь вже 3-й рік. В тому році я приймала участь і зайняла призове місце. Оксана Страмнова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.